Онкохворий кіт на прізвисько Рудий чекає на переїзд до нової оселі разом іще 19 чотирилапами, у яких виявили подібний діагноз. Нині на базі ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин» цим пухнастим облаштовують будиночок, де вони зможуть перебувати в комфортних умовах під постійним наглядом фахівців. Є категорія котів, які мають онкологічні захворювання. В більшості випадків це плоскоклітинний, так званий плоскоклітинний рак, який слизисті оболонки в основному в ротовій порожнині вражає. Коли вони живуть серед загалу, трошки ускладнюють життя, тому що вони повільніше їдять, у них можуть відняти їжу. Коли вони проходять курс хіміотерапії, то, звичайно, набагато, чим їх вилавлювати десь, то набагато простіше буде, якщо вони будуть знаходитися в одному приміщенні і буде підігнані курси під всіх, щоб вони одночасно отримували ці ін'єкції. Придбати спеціальне приміщення центру допомогли чернігівські підприємці, які залучали своїх клієнтів до збору коштів. Донатили і користувачі соціальних мереж. Зібрати вдалося майже 40 тисяч гривень, але цієї суми виявилося недостатньо для виконання подальших робіт. А відтак збір на офіційній сторінці закладу триває. Нам запропонували за досить невисоку ціну відносно. Да? Тобто будиночок не зовсім добудований, не зовсім доведений до ладу, але тим не менше це була непогана ціна. Там 50 тисяч гривень ми придбали будиночок. Тобто ми спочатку там взяли ці гроші в борг, розплатилися за будиночок, його поставили. Потім почали потрошку роботи зовнішні, внутрішні, плюс різні роботи для того, щоб його там покращити. І там дах був не зовсім правильно зроблений, і підлога була затонка, на яку не можна було там запускати котів. На сьогоднішній день ми дуже розраховуємо, що ми вкладаємося в 100 тисяч. Як розповіла Тетяна Діденко, зараз у будиночку планують провести фарбування, заміну підлоги, облаштування поличок тощо. У центрі є постійна потреба в нових приміщеннях для котів, оскільки від самого початку розміщувати їх на базі закладу не планували. Тут на тимчасовій перетримці лише тяжко травмовані тварини, які потребують родину, а деякі з них не пристосовані до проживання на вулиці. Ми не можемо зібрати всіх і допомогти всім. Звичайно, ми не можемо цього зробити, тому що, знаєте, дуже часто у людей є така історія, коли вони приходять, бачать там у вигульному котів, у них починається розмова стосовно того, що, у вас же вже там є скількість, 100, 150, 170, візьміть іще, оці ж у вас живуть, то візьміть іще й нашого заберіть до себе, чи ми знайшли, але ми собі не можемо, бо у нас один, а вам там, на ваші 170, так плюс один, мінус один, нема значення. Насправді це має значення, тому що це додаткові історії, які і про фінансування, і про годування, і про увагу. У ветеринарно-стерилізаційному центрі завжди раді волонтерам, які хочуть побавитися з чотирилапами та подарувати свою увагу. Заселити пухнастих, котрі мають онкологічні захворювання, у спеціальний будинок планують до початку нового року. А з настанням тепла для котів почнуть прибудовувати вигульник на вулиці.